поки збираємося, я хочу вам нагадати, які саме цікаві практики зараз можна виконувати. Ну, по-перше, це конкурс буктрейлерів. Це вперше ми проводимо цей конкурс, це дуже великий конкурс. Я знаю, що в інших класах там багато, дуже багато учнів збираються, готують ці проєкти для нашого великого конкурсу Запорізького НВК номер 19. Тобто це як звичайні трейлери, коли ми про фільми дивимося, але це про книги. Моя улюблена книга. Потрібно обрати якусь книгу та зібрати в інтернеті там зображення, може кусочки, фрагменти фільмів, може ще щось. Це все розписати послідовність, тобто, як ми кажемо, що таке послідовність? Це, друзі, сценарій. Та якщо у нас 22 хвилини, не більше, хронометраж таких проєктів, можна навіть 1,5 хвилинки робити, то потрібно сценарій, щоб був скороченим, щоб він не був довгим. І ні в коєму случаю, як я вам пояснював, не потрібно робити спойлерство. Тобто, щоб ваше завдання інтригувати глядача, вашу аудиторію, для того, щоб у них виникло бажання прочитати, теж прочитати цю книжку. Тому як ці трейлери ці роблять, їх роблять таким чином, що розміщують якусь таку, знаєте, інтригуючу інформацію, та можна використовувати титри, а можна навіть записати як диктори якусь розповідь. Наприклад, в будь-якої книжки там завжди є, зараз додайте, там завжди є інтрига, там завжди є драма якась. Тобто, як щось таке, що хвилює читача. Тому ви повинні сконцентрувати увагу в своїх сценаріях саме на цьому. Ось. Ну, монтується воно в телефонах. Мені він, Саша, чи дозволить мені показати свій проєкт Саша Захаренка? Він тільки прийшов після уроку додому, вже змонтував, там такі є програми в мобільних телефонах навіть, що ви швидко-швидко все поєднуєте, всі кусочки з'єднуєте, у вас виходить такий дуже цікавий, яскравий проєкт. Але краще я раджу вам виконувати цю практику на комп'ютерах, щоб розраховувати там час, скільки кадрів, скільки секунд кожна там, кожний кадр, скільки це буде знаходитися на екрані. Ось. І заклик. На завершення заклик. Читайте таку книгу, обов'язково автора називаємо, прописуємо, хто саме зробив цей проєкт. Ось це дуже творча така, на мій погляд. Якщо б ви зацікавились, але я ще раз підкреслюю, що практики ви обираєте. У нас нема такого, що кожен повинен зробити. Ми робимо те, що вам цікаво, те, в чому ви бачите користь для себе. Тому не обов'язково всім робити, але тим творчим особистостям ви можете. Так, зараз ми перейдемо з вами ось сюди. Ну, отримати задоволення, друзі. Ось. Значить, які ще практики? Ну ось на ваш клас надіявся. Ось нам кажуть, що кожен четвер ми повинні направляти кількість новин про самоврядування в нашій школі. То у вас в класі президент знаходиться. Ну ось зараз це як концепція цієї сторінки. Ось. І офіс президента. Тобто ті департаменти, які у нас будуть, департамент екології, департамент адвокації, департамент цифрової трансформації, департамент культури, освіти і науки та волонтерських дій. Це, ті люди, які підтримують Машу та готові їй допомагати в цих складних справах. Тобто ви повинні це колективно вирішувати, хто зможе чим, що возглавити. Та ця сторінка, якщо подивитися на нее, як її бачать, ну, не адміністратори, ось як вони її бачать. Бачите? Офіс президента РМ.
Інформація на даній сторінці тимчасово недоступна, приносимо свої вибачення. Ось так її бачать. Чому її так бачать, знаєте? Тому що ми з вами не можемо визначитися, хто буде допомагати Маше виконувати ці обов'язки президента Республіки Мрія. Ось, та тут у нас форми, де учні нашої школи можуть звертатися до вас за допомогою, там якісь проблеми, якісь пропозиції. Це ж зараз не робиться так, як раніше у нас якийсь там стояв цей ящичок, да? І туди записочки бросали. Це зараз все робиться ось таким чином. І ми не можемо презентувати цю сторінку, тому що ви не можете визначитися з тим, хто буде в цьому році саме працювати в Офісі Президента Дитячої юнацької громадської організації «Республіка Мрія». Це ще одна практика, яку потрібно виконати. Це дуже продвинута практика. Це потрібно обговорити. Це потрібно звернутися, може, за допомогою до вчителів, до класного керівника, до Олени Миколаївни, яка відповідає за самоврядування в нашій школі. Ось, що ще можна показати вам? Ну, ви знаєте, що новини ви пишете? Дуже просто. От додати новину. Та ось сюди натискаєте, і у вас відкривається форма. Якщо ви не авторизовані, то тільки я побачу вашу новину, то я зможу її відредагувати. Подивитися на помилки там якісь там, на стилістичні, орфографічні. Ось. А якщо ви авторизовані, то ви навіть можете без премодерації публікувати свої новини. Ось, новин дуже багато, подій постійно події, але це потрібно любити, це потрібно, щоб вам подобалось працювати, оці компетенції, які ми називаємо журналістськими компетенціями, щоб ви зростали в цьому плані. Ось, дивіться, у нас банки балів. Всі були на цій сторінці, банки балів. Ось як вона виглядає. Бачите, ваш медіаосвітній центр найбільш активний в цьому році. Бачите, скільки вже новин, газет, радіопрограм, відео, там участь в якихось конкурсах. Все фіксується. Будь-яка активність фіксується. Та ви вивчаєте основи медіаграмотності, вам відразу з журналу 11.12 я ставлю. Так, далі. Що ще я хочу показати? Тут дуже багато цікавих сторіночок. Ось. Дуже багато. І радіо можна послухати та подивитися учасників 25-26 сезонів, хто входить, з ким ви змагаєтесь у всіх цих справах. Але, друзі, я звертаю увагу ще на цей сайт, там, де ми публікуємо новини, які читає вся Україна. Вся Україна читає. Що потрібно тим учням, хто у мене на 10 балів, на 11? Потрібно обов'язково підписатися саме на цю сторінку. Обов'язково ставити лайки, це ви про це знаєте з минулого року. Дивитися новини нашої школи та писати коментарі схвальні. Можливо, не схвальні. Як там у вас може бути? Ну ось, наприклад, давайте подивимося. Яка цікава, яка... Ви бачите чи ні? Яка цікава новина. Це ж ваша новина. Ось. Але чомусь, друзі, вибачте, у нас тут один лайк стоїть. Тобто підписатися, ставити лайки і залишати схвальні коментарі в ленті саме 19-ї школи. Тобто ми всі патріоти нашої школи, та нам дуже цікаво дізнаватися першими, що відбувається, де що відбувається, як що відбувається. Також нагадую вам, що в школі проходить акція монетки для діточок. Так, це теж у нас стартувала нещодавно така цікава акція, та інформація про неї є, ще класні керівники будуть доповідати. І я вам показую, дивіться, оце у вас дистанційне завдання. Ось. Це теорія. Це не менш важлива частина нашої роботи, тому що ми тут вивчаємо теорію. Та ви знаєте, які головні поняття нашого курсу? Основи медіаграмотності. Це
По-перше, сама медіаграмотність. Це наша мета. Це здатність людини критично сприймати будь-яку інформацію, бачити якісну і неякісну інформацію, об'єктивну та необ'єктивну. Може може виникне таке враження, що тут нічого складного немає. Насправді це дійсно дуже такі компетенції продвинуті. Та я хочу нагадати вам, що для людини 21 століття визначено 10 головних компетенцій. Медіаграмотність в цих компетенціях знаходиться на третьому місці. Тобто ми повинні завжди дуже критично сприймати будь-яку інформацію в медіа, та ми повинні оцінювати її з точки зору достовірності, актуальності, оперативності, зрозумілості, повноти. На минулому році я вам нагадав, що у нас було декілька інформаційних революцій в історії людства. Та ви знаєте, що перша інформаційна революція пов'язана з появою писемності. Так. От. Вона уможливила передачу інформації, знання від покоління до покоління через її фіксацію в знаках та зруйнувала монополію вузького кола людей на знання. Друга інформаційна революція викликана винаходом і поширенням книгодрукування. Це ми вказали та записали в своєму конспекті, відбулося в 15 столітті. Третя інформаційна революція – це кінець 19-го, початок 20-го століття, пов'язана з винаходом телеграфу, телефону, радіо, телебачення, що дозволило оперативно у великих обсягах передавати і накопичувати інформацію, передавати звукові та візуальні образи на великі відстані, що створило передумову ефекту стискання простору. Та найбільш для нас з вами цікава – це четверта інформаційна революція, зумовлена винаходом мікропроцесорної технології, персональних комп'ютерів та всього-всього іншого, чим ми сьогодні з вами користуємося, то навіть можемо проводити уроки у віддаленому форматі. Так, далі. Ось я звертаю на цей матеріал вашу увагу, тому що вам потрібно вичитувати це все. Я ж не буду вам читати, але тільки звертаю увагу на важливі поняття. Наприклад, комунікація, ви знаєте, це процес обміну інформацією, фактами, ідеями, поглядами, емоціями між двома або більше особами. Проте сам факт обміну інформацією ще не свідчить про вдалу комунікацію, бо інформація, що передається, може бути незрозуміла для того, хто її отримує. Ось. Та я прошу вас звернути увагу на елементи масової комунікації. Чільне місце масової комунікації відводиться журналістові. Та ми на минулому році пояснювали, чому журналістів називають четвертою владою. Пам'ятаєте чи ні? Журналістика – систематичний пошук, збір, відбір, редагування та розповсюдження інформації через медіа. Існує два основних напрямки журналістики – журналістика дослідження і журналістика розслідування. Журналіст-дослідник зазвичай працює з відкритими джерелами інформації. В розслідуванні журналіст вдирається у сферу закритої, недоступної інформації. Це вищий, як кажуть, пілотаж для журналіста, коли він розслідувач. Тобто без журналістів, друзі, суспільству дуже складно. Вони будуть як сліпі котята. Тобто ми дуже вдячні журналістам. Навіть є День журналістів, журналістики такий день є. День української журналістики є. Тому що це дуже важлива професія. Я хочу сказати, що випускники 19-ї школи багато хто йдуть саме на журналістські факультети. Наприклад, в цьому році з 11-го класу 6 учнів поступили на факультети журналістики. Це така вам справочка. Далі, контент, зміст, медіаповідомлень становить центральну ланку в процесі масової комунікації. Він поєднує журналіста і аудиторію. Так, тут оголошення. Також ви знаєте мас-медіа. Це канали та інструменти, що використовуються для зберігання, передання і подання інформації або даних.
Мас-медіа – засоби одночасної передачі соціальної інформації великим групам людей, які перебувають у різних місцях. Просто, тобто є медіа, а є мас-медіа. Є мас-медіа. Тобто, коли великі групи людей. Ось. Які бувають мас-медіа? Друковані, книги, газети, журнали. Ну, друзі, це не складна інформація, так чи ні? Ось. Тобто нанесені методом друку на папір та розмножені твори з текстами, графікою та фотографіями. Електронні – телебачення, коли мовник транслює за допомогою кабелю або електромагнітних хвиль по землі чи через спутник акустичну та візуальну інформацію аналоговим і чи цифровим чином. До того ж, цю інформацію приймають у вигляді різних передач та телевізійному апараті, через кабель, антенну чи спутник. Радіо. Це ми пишаємося, що в нашій школі є своє власне радіо, Радіо Республіка Мрія, та не кожна школа має своє радіо. Також до медіа належить інтернет, це ви знаєте. І тут декілька завдань, приклади різноманітних видів мас-медіа, преса, радіо, телебачення, інтернет. Назвіть, використовуючи символи, які стосуються медіа, поясніть свій вибір. Ось таке завдання теж. І функції. Ну, функції – це важливо. Заради чого це все? Заради чого? Які функції виконують медіа? Інформаційна – це зрозуміло. Комунікативна – це дуже важливо, тому що, як доказали вчені, люди без комунікації жити не можуть. Їм як повітря. Їм як їжа, потрібні комунікації. Тобто, коли людину закривали там, ізолювали, то навіть з ума сходили люди від того, що у них ось така замкнутий простір був. Ось контрольна функція, ідеологічна функція. Це коли ідеї якісь, коли щось прагнуть до впливу на світогляд та цінності аудиторії. Тобто без цього не можна, тому що суспільство повинно мати ідеологію, суспільство повинно вірити в якесь світле майбутнє. Культурна освітня, рекламно-довідкова. Це вам розповідати не потрібно, без реклами нікуди. Тобто бізнес повинен заробляти гроші. Для цього він повинен інформувати про переваги свого продукту, про те, свої послуги пропонувати і так далі, і тому подобне. І рекреативно ми з вами розглядали, і я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що це відпочинок, це коли ми розважаємось, коли ми відпочиваємо і так далі. Так, оцей матеріал я вам запропонував почитати уважно, вдома, більш детально. Скільки у нас там часу? Ще трошечки є час. Ось. І ще раз я хочу вам зараз подивитися, скільки вас тут. Ось це, да? Хорошо. Дякую вам, друзі. Я дуже вам дякую за те, що це медіа, ще раз кажу, медіаосвіта – це процес, медіаграмотність – це мета наша, а медіатворчість, друзі, це засіб, це інструмент, за допомогою якого ми з вами засвоюємо всі головні поняття. Тому в цьому предметі тільки теорії недостатньо. Дуже важливо щось виконувати, щось пропонувати, щось робити, пробувати себе в ролі журналіста, писати. Ось я там, спостерігаю за вашим медіаосвітнім центром, дуже активно працюють. У вас Маша, Лєра в класі, багато новин пишуть. Пишуть вже дуже грамотні новини. Професійний рівень, друзі. Тетяна Павлівна завжди допомагає. Там, Полінушка. Ось. Але потрібно, щоб ви всі такі практики виконували, писали новини, писали статті, може якісь есе. Ну, навіть у нас активні... Навіть вірші писали свої, публікували на порталі шкільної преси. Це дуже цікаво, коли ви можете щось зробити та показати, та презентувати свої таланти. Ось фото. Фото дуже важлива тема буде у нас теж.
ми будемо згадувати її, ми проходили минулого року цю тему. Та практики, звісно, які, це ж ви можете фотографувати. Що ми фотографуємо? Ну, природу нам ніхто не забороняє. Ось, до речі, які правила у нас? Можна фотографувати тільки, якщо ви когось, фотографуєте, тільки з дозволу. Це ви знаєте. Коли без дозволу батьків та своїх товаришів можна фотографувати? Якщо мова йде про публічні або масові заходи, тоді ці непотрібні дозволи навіть батьків. Це дозволено. Але коли ви робите фото, ви обов'язково фото, будь-яке фото обробляєте. Тобто ви бачите, що можна обрізати, щось зайве убрати, що можна додати там трошечки контрасту або змінити цю кольорову гаму. Ну, в залежності від того, що саме ви фотографували, з якою метою. Тобто, звісно, що якщо у вас люди на фотозображенні, ви не маєте права, якщо хтось плохо вийшов, от ви 30 людей фотографували, а хтось один плохо вийшов, все, цю фотографію вже публікувати не можна. Це будь-який фотограф, будь-який фотокореспондент це знає. Тому що це, ну, як сказати, некультурно так робити. Тобто ви дивитесь уважно, розглядаєте свої роботи. І коли ви бачите, що немає ніяких, не може бути жодних зауважень, все, я понял. Я думаю, я к вам звертаюся. Ви мене не чуєте. Так, друзі, я дуже вам вдячний. У мене вже техніка нас вибрасувати стала. Так, відмовляються працювати техніка. Цілий день я проводжу уроки. Так, я вам дуже вдячний. Там все записано, яке домашнє завдання. У вас тільки 10, 11, 12. Тільки так. І не інакше. Зрозуміли чи не зрозуміли? Так, Настя Ушакова. Слышишь меня или нет? Да. О, наконец-то я вас с вами звездок. Відновився зв'язок. Так, все, значить, що потрібно там почитати, що потрібно робити, я вам все розповів, це дуже цікаво, дуже творчо, то у нас все вийде, все буде гарно. На цьому я завершую урок. Всім спасибі, велике спасибі. До побачення, до нової зустрічі. До побачення. До побачення.